Кубок України зі змішаних бойових мистецтв Ліги UF MMA серед дітей, юнаків, кадетів, юніорів та дорослих пройшов у Тячеві. Такі змагання вже є традиційними і проходять тут систематично. Практично кожен рік я організовую такі змагання на Закарпатті, саме в Тячеві. Прошлому році відбувався тут чемпіонат України по UF MMA. Також відбувався професійний турнір WWFC. Це наша ліга, але професійна. І зараз, в цьому році, у нас відбувається Кубок України за версією UF MMA. Тут поєднані декілька бойових мистецтв, такі як бокс, боротьба, карате. Тому тут досить широкий спектр прийомів, досить багато можливостей. Саме за результатом поєдинків, які тут відбулися, обирали кращих, що увійдуть у збірну України і матимуть змогу випробувати себе на силу, міць і витривалість вже на світовій арені, на чемпіонаті світу, що пройде у Сінгапурі. Збірна України відбиратися буде жорстко, іменно по результатам цього року, який відбувся чемпіонат України по UF MMA в Кременчугу, і по Кубку України, який відбувається в Тячеві. По цих двох результатах буде збиратися збірна України. Саме основне те, що цей кубок є відбіром на чемпіонат світу, який пройде в листопаді у Сінгапурі. І тому всі хлопці 18+, вони мають можливість відібратися у збірну України та поїхати в Сінгапур, де мають можливість спробувати свої сили вже на світовій арені. До змагань долучилося понад 300 учасників із 20 областей України. Понад 300 учасників приїхало сюди, щоб позмагатися, тому що Кубок України, в ньому буде з 18+, це дорослі, буде проводитися по цій критерії відбірково на чемпіонат світу, який буде відбуватися в Сінгапурі. Спортивна подія вражала своїми масштабами. За два дні у стінах арени Тячів пройшло близько 700 поєдинків. Один учасник може провести 3-4 поєдинки. Все залежить від того, скільки в одній категорії може бути спортсменів. Тобто вони відбираються по ваговій категорії та віковій категорії. Комусь може повести, що буде 2-3 боя, або 1-2 боя. А комусь може повести, у кого є 5 боїв, 6. Так, це дуже важко, тому робимо змагання 2 дні. Другий фінальний поєдинок був дуже тяжкий. Перший поєдинок я виграв нокаутом в першому раунді. А другий поєдинок трохи недооцінив суперника. Хотів теж закінчити достроково в першому раунді, але затягнувся трохи бій і переміг єдиноголосним рішенням суддів. Бої без правил – травмонебезпечний вид спорту. Він вимагає тривалої як фізичної, так і психологічної підготовки. Сюди не може прийти просто так якийсь там хлопчик, який не розуміє, що повинен робити, тому що чоловік, який лише б'ється в стійці, він не зможе битися на коврову. Тобто треба використовувати як ударну техніку, так і броскову техніку. Це, я думаю, всі це розуміють, іменно хто займається спортом, особливо особнішими, вони розуміють, що так це буде небезпечно, якщо спортсмен не готовий до того. Інтенсивна підготовка до змагань, то тренуюсь кожен день по два рази. Зранку і вечором. Так, взагалі, просто бігаю зранку завжди і одне тренування вечором. За словами учасників боїв, запорукою успіху у таких змаганнях є ніщо інше, як систематична підготовка і віра у себе.